Ілля Тимошевський на фестиваль прийшов у костюмі. З втіленням образу йому допомагала мати. Я добрий вареник, який збіжав з полону людей, які хотіли його зварити. Тут трохи душно, чуть-чуть жарко, але тут дуже комфортно та тепло. Я обожнюю його, бо на мене часто звертають увагу. Ой, він мене дуже здивував, тому що він захотів бути вареником на це свято. Дуже подобається. Я вважаю, що такі свята треба робити, бо це і дітям дуже подобається, і дорослим подобається. До організації заходу долучилось 22 класи. Це понад пів тисячі дітей разом із батьками. На шкільному подвір'ї працюють майстер-класи, розміщена виставка дитячих робіт та елементів українського побуту. У спортивній зоні на татамі діти демонструють свої вміння. У межах фестивалю створений благодійний ярмарок. Кожен клас презентує свій регіон. Батьки учнів 1-го А-класу створили одеський ларьок з привозу. Розкажи, що перше купляють? Що перше купляють? Желе. Перше купляють желе, воно попитом дуже сильно користується. Також в нас діти купляють різні корзинки. Бутерброди мами, діти, які компоти, да, тому що зараз пить хочеться, всі наїлися, пити нема що. Ой, настрій дуже гарний, веселий, і хочеться побільше продати, щоб побільше збирати грошей. Ярмаркові вареники вже скуштувала Олена Стебліченко. Ділиться враженнями. Смачно, весело, такий дуже гарний відпочинок у суботній ранок. По-перше, потрібні для дітей, для того, щоб вони більше часу проводили з батьками, тому що все одно більшу частину вони проводять в школі. А так, готуючись до таких свят, є можливість краще спілкуватися батькам з дітьми, дітям з батьками. От. Ну і для школи, звичайно, тому що школа – це завжди уроки, домашні завдання, а тут діти можуть побачити своїх вчителів, своїх кураторів, своїх класних керівників з іншого боку, у невимушеній обстановці з ними поспілкуватися. На ярмарку продають домашню їжу. Виручені гроші розподілить оргкомітет. На спільному зібранні ми вирішили, що кошти, які будуть сьогодні під час благодійної ярмарки зібрані, будуть спрямовані перш за все на створення комфортних умов відпочинку для дітей 1-4 класів, для створення Wi-Fi-зони для учнів середньої школи і обов'язково це благодійна акція для хворих дітей обласної дитячої лікарні. На благодійному ярмарку зібрали 25 248 гривень. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.